Безліч емоцій та обмін культурними традиціями. Так запам'яталась подорож до Угорщини обдарованих дітей з Київщини. А вже після повернення на малюків чекали наші журналісти, аби розпитати, що ж найбільше сподобалось дітворі. Угорщина! Ось такими щасливими діти повернулися з відпочинку в Угорщині. За сприяння Києво-Святошинської районної ради і голови райради Вадима Гидульянова, відділу культури райдержадміністрації державного самоврядування українців Угорщини та мистецького проєкту «Браття українці», обдаровані дітлахи з Києво-Святошинського району мали змогу безкоштовно відпочити за кордоном в мальовничому таборі на озері Балатон. Мені дуже сподобалось. У нас там були майже кожен день екскурсії. Ми ходили на пляж, на Балатон. Ми як тільки приїхали, дуже ми здивувалися, коли угорці почали розмовляти українською. Ми з ними дуже здружилися. А ось Мар'яна навіть здійснила свою давню мрію. Вона стала ведучою на українському культурному вечорі. Це для мене новий досвід. Я хотіла розвити в собі ораторські здібності. І це реально було дуже круто, та мене це наситило новим досвідом. Тетяна, керівник групи, розповідає, що програма була насиченою, активною, а що головне, батьки не витратили на це жодної копійки. Так закрутили з ранку до вечора, екскурсія за екскурсією просто, це клас був, звісно. І лебеді готували, бо на Балатоні є лебеді, припливають, і діти брали хлібець, і їх годували, і горки, і морозиво, незвичайне морозиво, такі шарики, безкоштовно, все дітям безкоштовно. Також діти під час відпочинку дарма часу не гаяли, вчили іноземну мову, займалися вокалом і танцями, а повернувшись до Києва, заспівали для батьків. Зослом зозуля в лісі засперечались раз, хто краще і приємніш співатиме із нас. Батьки залишилися задоволені не менше, ніж діти, адже щодня отримували від керівника групи щасливі та усміхнені фото про те, як їх дітлахи активно провели день. У групи, де висилали фото, де дітки відпочивали, то враження дуже гарні, так що ми дуже вдячні. І так, як я спитала перше, як вони в'їхали на територію України, я позвонила сину Дані і спитала, чи сподобалось, в першу чергу, чи сподобалось тобі? Він сказав, так, я не жалкую, що поїхав. До слова, культурна Україно-Угорська програма для дітей зародилася ще під час святкування Дня Незалежності минулого року. Тоді ж гурт «Браття українці» разом з районною владою вирішили розвинути цей проєкт, та вже влітку цього року організували ось такий відпочинок для обдарованих діток. Вадим Гидульянов зауважив, що така поїздка є першою, але не останньою. Анастасія Кошуба, Родіон Сідельник, новини «Правда тут».